Росіяни ж намагаються прорвати лінію оборони на Запоріжжі. Тільки на цьому напрямку українські оборонці зупинили 3 атаки ворога. Загалом за минулу добу по всій лінії фронту 60 бойових зіткнень. Найскладніша ситуація вже традиційно навколо Авдіївки. Там росіяни здійснили 19 спроб атакувати позиції ЗСУ. Також вони тиснуть на Куп'янському та Лиманському напрямках. Не полишають спроб росіяни відбити втрачені позиції неподалік Бахмута. І детальніше про ситуацію на цьому напрямку буду говорити з підполковником Михайлом Крижанівським, командиром 4-го батальйону оперативного призначення бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Я вас вітаю, пане Михайле, слава Україні! Героям слава, добрий вечір, студія, добрий вечір, дорогі глядачі. Перш за все, питання про оперативну ситуацію, яка вона на вашій ділянці от останніми днями? Оперативна ситуація на ділянці лишається складною. Противник не полишає спроб проводити наступально-штурмові дії. Динаміка боїв дуже висока в порівнянні з іншими періодами, навіть минулого року чи там декількох місяців назад. Тобто противник активізувався майже по всій лінії бойового зіткнення і на багатьох напрямках пробує провести наступально-штурмові дії з метою покращення тактичного положення своїх військ. Це пов'язано з погодою. Як ви для себе це пояснюєте? Тому що, наприклад, вони наступають активно на Авдіївському, на Куп'янському, і здавалось би, в них не має вистачати ресурсу, аби ще й атакувати на Бахмуті. А як це можна пояснити? Активізацію? Ні, це не зв'язано з погодою, це зв'язано з єдиною метою противника, яка стоїть, мета і ціль – це знищення всього українського, захоплення наших територій, знищення наших громадян, знищення нашої армії. Тому погода тут аж ніякої ролі не грає в їхній мотивації. Противник може наступати, в принципі, при будь-яких метеоумовах, і що він показує, що він це і робить. Тому погода тут аж ніяк не грає ніякої ролі. Погода – все, що може метеоумови зіграти, це щодо проведення розвідки противником нашого переднього краю, також відповідно супровід своїх штурмових груп чи колон. Оце, звичайно, зіграє погану роль, але також, коли такі метеоумови, то і ми не можемо літати в небі і також спостерігати їхній передній край. То це є великою проблемою, тому що війська в певній мірі залишаються без додаткових пар очей, які би їх берегли. Але в загальному противника тільки одна мета – це знищити нас. Але все ж ви кажете, що вони інтенсифікувалися саме от зараз. Вони отримали резерви стилу чи озброєння? Ситуація така, наскільки нам відома, що противник з деяких напрямків все-таки перекидує свої сили. Тобто ми ж знаємо, що противник має 3 ешелони оборони. Він має певні підрозділи, які вже пройшли відновлення і повернулись на фронт. Тому з деяких напрямків противник перекидає на ці 3 гарячі точки. Це Авдіївка, Бахмут і Куп'янсько-Лиманський. І ці підрозділи зайшли на ці напрямки і проводять там наступально-штурмові дії. Тому як такого поповнення невідомо на даний момент, крім тих, що вже їхні підрозділи повернулися після відновлення боєздатності. Ну і також ми повинні не забувати, що все-таки їхня структура, те, що вони ведуть і беруть свої лави засуджених, це, звичайно, вже допомагає їхнім підрозділам, тому що засуджені безпосередньо проводять інженерне обладнання переднього краю противника, безпосередньо підрозділи засуджених, це «Шторм-З», беруть участь в наступально-штурмових діях, йдуть в першому ешелоні наступально-штурмових дій, на відміну від їхніх регулярних військ. Тому можна вважати, і ми вважаємо, що противник достатньо має сил і засобів для здійснення таких дій на лінії бойового зіткнення. Яку частку серед цих засобів займають FPV-дрони саме з тепловізійним устаткуванням? В чому особливість їхнього застосування? І як змінилася у зв'язку з цим їхня тактика? FPV-дрони противник з нічними камерами активно почав використовувати там приблизно 3 тижні тому. Це така пішла сильна, серйозна активізація, і крім того, що це ніч, так вони ще й виходить добре на хорошій дистанції літати. Безпосередньо це є великою проблемою для наших військ, але це не є, ну, якби FPV-дрон завжди буде доповненням до інших засобів, і він один сам погоду, звичайно, що зробити на фронті не зможе, але в спілці з артилерією та
іншими вогневими засобами. FPV-дрон є хорошим доповненням до цих вогневих засобів, які вражають наші позиції чи нашу саму логістику. Є, відповідно, проводяться роботи постійно щодо збереження військ від самого застосування FPV-дронів. В більшості випадків це однозначно, що вдається. І в інженерному відношенні також застосовуються різні засоби РЕП, які гасять сигнал FPV-дрона, і FPV-дрон, відповідно, не долітає однозначно до мети. А наші дрони? От які наші потужності у цій дроновій війні? Проблема в тому, що в Російській Федерації ці дрони, вони якось йдуть чи державною закупівлею, чи більш масово, тому противник отримує ці дрони, грубо кажучи, прямо на складах, як звичайні боєприпаси. У нас поки що таких потужностей, наскільки мені відомо, немає, але та кількість волонтерів, яка безпосередньо працює на підрозділи, дякуючи їм, все-таки ці дрони до нас поступають і ефективно вражають противника майже на будь-яких дистанціях, тому що зараз є FPV-дрони дії, дальні дії. І ми полюємо за їхньою логістикою, за логістикою противника, а також за їхнім якимось просуванням ще іншої техніки і ефективно їх вражаємо. Ну, звичайно, вже знову ж таки, FPV-дрони – це дуже добре, коли погодні умови дають можливість їм літати. Якщо ж погодних умов немає, FPV-дрони всі на землі. Хочу з вами поговорити ще про законопроекти. У парламенті нині готують проект закону про мобілізацію, і в ньому буде окреслено, планується окреслити термін демобілізації, коли мобілізований військовослужбовець матиме можливість звільнитися. От поясніть нам, наскільки нині гостро це питання стоїть, тому що я так розумію, що 2 роки вже є підрозділи, які просто на одній і тій самій ділянці воюють або перебазовуються з ділянки на ділянку. І як ви особисто бачите от реальність демобілізації за наявної кількості військовослужбовців? Реальність демобілізації можливо тільки тоді, коли буде мобілізація спочатку. Тобто підрозділи, які би планувалися в перспективі демобілізовуватись, однозначно повинні бути замінені підрозділами з такою ж самою боєздатністю, як ті підрозділи, які мають йти вже на демобілізацію. Доки цих умов не буде виконано, відповідно, демобілізації, як такої, я думаю, що і не буде. Тому що віддемобілізувавши певні бойові частини з лінії бойового зіткнення, ми втрачаємо всю свою боєздатність і всю свою оборонну діяльність. Тому спочатку, мабуть, все-таки проведуть заходи мобілізації, які дуже необхідні на даний момент, тому що особовий склад, він не вічний, особовий склад є поранений, на жаль, є загинувші. І деякі поранені хлопці будуть вертатись там за декілька місяців на фронт, а деякі там, наприклад, за півроку чи більше часу. Тому мобілізація глави Сил оборони України, там Збройні сили, Національної гвардії України дуже потрібна. А вже після цих заходів мобілізації вже можна думати про заходи щодо демобілізації. Наскільки я розумію, одна з причин відсутності демобілізації – це те, що у новобранців немає бойового досвіду, і кожен нині воюючий цінний саме своїм бойовим досвідом. На вашу думку, ваша бригада була створена фактично з нуля і має свою специфіку підготовки. От як має працювати підготовчий період? Скільки часу потрібно, щоб підготувати бійця? Чи яка це має бути система? І що нині не так? Що не працює, на вашу думку? Однозначно, мінімум це 45 діб підготовки з моменту оформлення, отримання всього спорядження і вивезення на навчальні центри. 45 діб повністю вистачає для того, щоб сформувати підрозділ. Вірніше, не сформувати підрозділ, а підготувати підрозділ. І щоб він був застосований на лінії бойового зіткнення. До того часу також потрібно провести певні заходи, це формування самого підрозділу, призначення командирів, молодших командирів і отримання всіх цих засобів, які я раніше сказав. І 45 діб повністю вистачає. Але все рівно, навіть після 45 діб, перші бойові виходи підрозділу будуть показувати морально-психологічний стан деяких військовослужбовців. І тільки там, на бойових, можна визнати, що хтось готовий вже абсолютно до бою, а хтось ні. Завжди є малий відсоток хлопців, які насправді не дуже сильно готові до бою, хоча десь на навчальних центрах вони якби показують все для того, щоб вони готові. Але коли починається реальний бій, трошки ситуація змінюється, тому
Вже в бою можна відсіювати, як кажуть, але 45 діб повністю вистачає. І наскільки мені відомо, дуже мало випадків. Більше я давно особисто я таких випадків не знаю, щоб когось з військкоматів зразу відправляли на лінію бойового зіткнення. Однозначно підрозділи проходять згідно закону підготовку. Потім додаються в інші підрозділи, і своїм підрозділом йдуть на злагодження, на відновлення, і аж потім йдуть знову на бойову, на лінію бойового зіткнення. Наскільки я розумію, формуються все ж таки змішані підрозділи, там, де є і з досвідом, і ті, які з нуля заходять на фронт? Підрозділи є на різні стадії. Підрозділи перебувають на лінії бойового зіткнення, після чого виводяться на відновлення. Відновлення включає в себе поповнення особовим складом. Ті, які були поранені, чи, не дай Бог, загинули. Однозначно, роту треба доукомплектовувати, батальйони треба доукомплектовувати. І вже з тим сталим підрозділом починається знову відновлення. Але до того моменту, як такі люди приходять вже в бойові підрозділи, вони проходять курс молодого бійця, який також триває, згідно закону, зараз не менше місяця часу. Тобто там ніхто не приходить з військкомату, який ніколи не бачив автомата, абсолютно нічого не знає. Таких людей просто немає. Вони всі однозначно проходять підготовку. І на завершення ще одне питання. Підсумуємо от нашу розмову. Основні потреби на фронті сьогодні, от на прикладі вашого підрозділу, які вони? Це однозначно збільшення кількості БК, починаючи від фордів, підствольних гранатометів та артилерії, та також збільшення FPV-дронів та інших безпілотних літальних апаратів, які здійснюють розвідку чи являються ударними. Тобто це три такі напрямки, які би хотілося збільшувати. Ну і відповідно ще можна ж додати все-таки мобілізацію, тому що в мене також є хлопці, які повернуться в стрій там через півроку аж, і поповнювати підрозділи потрібно. Тому ми чекаємо мобілізацію також із цих інших засобів, які я вже назвав БК та FPV-дрони, БПЛА та інші засоби БПЛА. Пане Михайло, я вам дякую, що ви знайшли можливість з нами поспілкуватися. А перш за все, я дякую вам і вашим побратимам за захист. Про ситуацію на Бахмутському напрямку, а також про кадрові потреби українського війська ми говорили з Михайлом Крижанівським, підполковником, командиром 4-го батальйону оперативного призначення бригади «Рубіж» Нацгвардії України.